На знак солідарності та єдності у Празі українська громада та чеські друзі України об'єдналися живим ланцюгом соборності. Це акція, яка щороку до Дня соборності об'єднує українців в різних куточках світу. У Чехії вона відбулася вперше. Подробиці від нашої Софії Абляєвої. Карлсбрідж – найстаріший міст через річку Влтаву у Празі. Його довжина трохи більше 500 метрів. Майже 300 людей об'єднались на ньому у живий ланцюг соборності. В Україні, як правило, ланцюги єдності через мости, скажімо, через річку Дніпро, символізуючи об'єднання правого і лівого берегу. Так, я думаю, що більш символічного місця у Празі, ніж Карлів міст, немає. Таким чином ми хотіли продемонструвати єдність українців Чехії з Україною, з тією боротьбою, яка вона сьогодні веде. Слава Україні! Тут ще ніколи не майоріло одночасно стільки жовто-блакитних стягів. І це були не лише українські прапори. Учасники принесли й національні стяги кримських татар – народу, що є невід'ємною частиною неподільної України. Здебільшого учасниками акції були українці, що нині живуть у Празі. Хочеться показувати, що громада, яка живе за кордоном, вона пам'ятає про Україну. Це не той випадок, коли ми поїхали, забули, це десь там далеко. Ні, це тут. Це дуже боляче, коли ти читаєш новини. Кожного дня ми читаємо про поранених, загиблих на Сході. Коли ми читаємо новини про затриманих в Криму. Ми, українці, дуже хороша нація, миролюбима. І нам дуже прикро, що у нас йде війна в Україні. Це дуже прикро. Хочемо жити так, як європейські народи. Так, ми ще, може, мудріша нація, бо наш князь Ярослав Мудрий, він своїх дітей дав в Європу. І ціла Європа пішла, мудрий інтелект пішов з нашої України. І я дуже болію за нашу державу. Проте свою солідарність з нашою державою прийшли продемонструвати і росіяни. Я пришел со своим младшим сыном, потому что ему возвращаться в Россию, мне кажется, что очень хорошая прививка от путинизма увидеть, во-первых, живых украинцев, во-вторых, конечно, напомнить всем о том, что Крым – это Украина, и огромное количество крымских татар сейчас подвергаются репрессиям, и многие из них сидят в тюрьме, и наши, конечно, мы помним все и о моряках, которые сейчас в российских тюрьмах, и ждут приговора. И, конечно, мы еще раз должны быть солидарны сегодня с украинским народом. Ця символічна акція єднання розпочинає низку подій у всьому світі, присвячених 100-річчю Дня соборності України. Тут у Празі вона відбулася вперше. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Софія Абляєва, Дмитро Суспільний, з Праги для Заман АТР.